сказав так. Перед початком змагань учасників зважують. Це фінальний поєдинок у категорії до 60 кілограмів. Змагаються 13-річний Давид Андрушчук і 16-річний Павло Ялинецький. Давид Андрушчук програв. Хлопець каже, армреслінгом займається півроку. Це захоплююче, цікаво і є до чого прагнути. Сильний суперник і бажаю йому надалі стати таким самим сильним. Переможець у категорії до 60 кілограмів Павло Ялинецький розповів, рукоборством займається 3 роки. Це його другі змагання. Суперник легенький, вдалося легко виграти. У мене більше досвіду і у мене, як тільки почув зразу команду гол, я зразу стартанув і виграв. У категорії до 80 кілограмів змагаються Ігор Антонюк і Дмитро Мурдза. Обидва на змагання приїхали з Тернополя. У цьому поєдинку переміг 24-річний Дмитро Мурдза. Чоловік розповів, вперше бере участь у змаганнях з армреслингу. Суперники, варто сказати, що тут всі сильні, тому що, скажімо, варто сказати, що людина, яка піднялася з дивану, прийшла сюди, неважливо, чи повболівати, чи вже знову ж таки взяти участь, це вже людина сильна духом. Тому що легше казати, бути, як то кажуть, диванним критиком, а от складніше це вже, власне, довести це все на ділі. Суперник Дмитра Ігор Антонюк результат поєдинку прокоментував так. Я задоволений, побільше би учасників було. Просто поділили категорії, у категорії 20 кілограм різниці, але задоволений друге місце. Хлопець, який виграв на 11 кілограм важче. І треба займатися, що старатися. У категорії понад 80 кілограмів переміг тернополянин Володимир Гроздік, розповіла співорганізаторка змагань Світлана Пушкар. За її словами, змагання з армреслингу серед осіб з інвалідністю в Кременці провели вперше. Вже більше року часу ми тренуємо дітей з інвалідністю і дітей з особливими потребами, і людей. Так, і я вважаю, що це такий наш розвиток просувається, тому що я думаю, що обмеженими людей ми робимо самі, коли ми обмежуємо їх від участі от в різних таких заходах. Спортсмени, які мають інвалідність, вони справді потребують нашої уваги. Там подати їм крісло, допомогти їм встати, пройти до армстолу, там допомогти їм зайняти зручну позу. Так, і це все люди мають робити один одному, допомагати робити. Ми таким чином маємо інтегрувати їх. Тарас Бурак, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопільщина. Починаємо.